Це було ще у грудні минулого року. Інститут підготував цю виставку, її презентували 6 грудня на День українських збройних сил. Вони поставили питання про те, що поступово українські державні діячі початку ХХ століття підходять до розуміння того, що держава має право, коли вона має сил. Для цього їй треба мати збройні сили. І ця виставка, вона чітко показує існування збройних сил і їх важкий період існування 17 по 21 рік. Інформація дуже детальна. Ну, не можна сказати, що занадто повна, просто повна. Це добре, що з 2014 року у нас пересічний українець раптом задумався над фактом, а не над догмою. Його цікавлять факти як такі. Але далеко не кожен може собі дозволити переглянути 300 монографій. І дана виставка, вона саме має вижимки з отих 300 монографій, чи скількись там, для того, щоб показати факт як такий. Вона показує, ця виставка показує детально, як українці приходили до розуміння українізації армії в цей час, як українські державники відмовилися від державних сил і в результаті втратили незалежну Україну. Чому крутяни їм прийшлося прийняти на себе такий важкий удар? Чому до них не вспів Симон Петлюра, хоча він біг з усіх сил на допомогу крутянам? Чому йому прийшлося повернутися до Києва? Києва і боротися з Арсеналом. Чому в цей час там відбуваються подібні події? І згодом, коли все це дало можливість Україні формувати власні сили. Не дивлячись ні на що, ні на те, що немає ні бази, ні промисловості, немає коштів, немає допомоги з-за кордону, вони, не дивлячись на все, формували українські сили. І чому, знову ж таки, не дивлячись на це, українські збройні формування показали себе настільки сильно, відважно і відповідально.